208-й день народження Тараса Шевченка. Вірші великого кобзаря, які були написані більше, аніж два століття тому, стали пророчими. А нині набули ще й більшої актуальності. Наслідуючи настанови Шевченка, знаємо, що його слова правдиві і щодо нашої перемоги. Зовсім незабаром наша країна буде вільною. Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. Свою Україну любіть, любіть її. Во время люте, в останню тяжкую минуту, за неї Господа моліть. Нема на світі України, немає другого Дніпра. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і нечистий не виоре на дні моря поле. Розпочати посівну. Аграрії області отримали завдання від керівництва держави щодо забезпечення країни продовольством. Тож заклику готуватися до весняних посівних робіт розпочало щоденний брифінг керівництво міста та області. Було прийнято на центральному рівні рішення щодо розблокування видачі дизельного пального для посівної і рух транспорту з дизельним паливом та хімією для сільського господарства буде здійснюватись за окремою процедурою. Всім аграріям це буде доведено. Окрім того, голова Вінницької військової адміністрації оголосив звернення державного концерну «Укроборонпром» до українців. Якщо буде захвачений цілий непошкоджений ворожий літак, то видається премія в розмірі 1 мільйон доларів. Якщо цілий і не пошкоджений гелікоптер, то півмільйона доларів. Що ж до ситуації у місті і області, то вона стабільна та контрольована. До Вінниці вже надійшло більш як 140 тонн гуманітарної допомоги. Зокрема, з Нідерландів, Франції, Італії та Польщі, а також інших регіонів України. Частину вантажу передали окупованим областям та направили до Києва і Харкова. Частину розподілено для військових і біженців. Активні у зборі найнеобхіднішого і вінничани. Усіх, хто хоче допомогти, просять звертатися до офіційних волонтерських центрів, аби не наражатися на шахраїв та не передавати зайвого. Наразі є потреба у подушках та матрацах. Звертайтеся, будь ласка, в волонтерські центри, в книжці, в Коцюбинському квадраті, яка реально є потреба. Тому що дуже багато одягу приносять, і на сьогоднішній день, наприклад, біженці чи переселенці цей одяг фактично не беруть. І виходить, що займає це місце дуже багато, для того, щоб замість цього, щоб складувати продукти харчування. Вінниччина продовжує приймати біженців. У області наразі перебуває близько 30 тисяч людей з інших регіонів держави. 232 переселенці, з яких 79 діти, зареєструвалися і залишаються жити у Вінниці. З обласного бюджету виділено 30 мільйонів гривень, які військова адміністрація спрямує на забезпечення продовольчих резервів для жителів області і допомоги тим регіонам, які цього потребують. Зазначимо, після звернення представників влади до міського бізнесу свою роботу відновили десятки підприємств Вінниці, які виготовляють продукти, лікарські препарати, а також представники сфери послуг. Це саме дорога нагорода. А це польський орден на Україні. Він єдиний. Орден за відвагу легенда Вінниці Ольга Твердохлєбова отримала за розвідку. Ще дівчиною вона знайшла в тилу у ворога нацистський завод з виготовлення зброї та передала його координати командуванню. Тоді, повертаючись з завдання, розвідниця Ася ледь не загинула. Дівчатки загинули, а я бачила, де снаряд мене откинуло, контузило. Ну, я бачила, де яма, воронка, і я поповзла ту воронку. Ну, я не чула. Я бачила, що самоліти летіли, але я не чула.
Отямилася у лікарні. Лікарка розповіла дівчині, її випадково знайшли засипаною землею у воронці і вже вважали мертвою. Моя мамочка отримала 3 похоронки. У мене є похоронка на мене. Батько загинув під Сталінградом, брат льотчик, Боря загинув, захищає небо Балтики, а мене похоронили в Сандомірі. Після 5 завдань, виконаних у тилу ворога на території Польщі, контузії та 2 поранень, наприкінці війни Ольга Іванівна була вже командиром взводу зв'язку. Перемогу зустріла у Берліні. Оце таку страшну війну пройти, коли розписатись на Бранденбурзьких воротах, коли кормити цих німецьких дітей. В самому страшному сні не могла подумати, щоб Росія, в мене там знайомі, в мене там однополчані були. Та коли почалась повномасштабна війна в Україні, проснувшись зранку та побачивши по телевізору вибухи, які пролунали по всій країні, перше, що зробила ветеран Другої світової, зателефонувала до військкомату, аби записатися до лав Збройних сил України. Зазначила, що є ворошиловським стрілком, має розряд з легкої атлетики та 100-відсотковий зір. Я можу ще піти і якусь пользу принести. А він питає, скільки вам років? Я кажу, через 2 роки буде 100. Вони замовчали, а тоді, видно, дійшло. Каже, Боже, спасибі вам, дорогенька. Я говорю, я учасниця війни, 4 роки до Берліна дійти по-пластунськи. Сьогодні Ольга Іванівна твердо певна, ніколи нам не бути братами. Каже, ми і раніше не могли стати однією країною. А після того кривавого горя, яке завдала Росія Україні, вбитих дітей та ні в чому невинних людей і поготів. Тож легендарна ветеран війни, який дякують за перемогу цілі покоління, закликає російських матерів добре подумати про те, що відбувається в Україні. Адже на їхніх дітях назавжди буде клеймо окупанта. Ваші діти лежать на вулицях, навіть землю їх не похоронили. Мами Росії, станьте стіною і захистіть своїх дітей. Що ж до Путіна, то тут все однозначно. Фу, собака, шакал, не можу дивитися на нього. У нього нема серця, в нього нема совісті, в нього нічого нема. Це шакал, якого треба вбити. Я, наприклад, не хотіла б нікого вбивати, а на нього в мене навіть рука б не дрогнула. Виїжджати з Вінниці Ольга Іванівна навіть і не думає, якби не залякував та не наступав ворог. 10 поколінь її роду – вінничани, тож точно знає – все буде Україна. Наш народ трудолюбивий, свободолюбивий. Ніколи ніхто не поставить на коліна. Перемога буде за нами. До Вінниці прибув гумвантаж із Франції. 5 тонн найнеобхіднішого волонтери доправили до першої школи. Вантажівки вщент забиті водою, засобами гігієни та ковдрами. Аби якнайшвидше все перенести до приміщення, організували живий ланцюг. Таку підтримку нашому місту надали закордонні партнери та друзі підприємства «Володарка». Українських дітей та жінок масово евакуюють з гарячих точок в безпечні міста. Більшість цих жінок при надії і потребують медичного огляду. У Вінниці, в інституті планування сім'ї готові приймати вагітних переселенок безкоштовно. Ще кілька тижнів тому ця клініка дарувала надію та допомагала сім'ям пізнати радість батьківства. Втім, війна змусила внести корективи у роботу. У медзакладі вирішили, окрім своїх пацієнток, допомагатимуть ще й вагітним, які через російську агресію вимушені полишати рідні домівки. Ми не можемо по-іншому поступити з жінками, які є вагітними, які потребують нашого догляду, нашої допомоги, нашого співчуття в такій ситуації. Вони зараз дуже вразливі. Їм дуже потрібна наша допомога. Вони в розпачі, де вони мають бути на обліку, що вони мають робити. Інна Желіба констатує, жінки при надії потребують особливої підтримки. Тож для них у клініці готові проводити консультації, огляди, скринінги та ультразвукові дослідження. А ще мають суміжних спеціалістів, які за потреби можуть стати в нагоді вагітним. У нас є можливість обстежити жінок, зробити їм лабораторні дослідження. Тобто все, що потребує вагітна жінка в повному обсязі, буде обстежена в нашій клініці безкоштовно. Ви подивіться, які сильні наші жінки. Вони народжують в підвалах. Вони
під сиренами, які відбуваються в місті, йдуть на огляд до лікаря. Вони турбуються за майбутнє своїх дітей, тобто за майбутнє наших маленьких українців. Лікар зазначає, під час воєнного стану працюватиме клініка щопонеділка і щочетверга з 10 до 16 години. Та зі своїми пацієнтками медики на постійному зв'язку. Всі наші вагітні жінки, не дивлячись на те, можуть вони приїхати, не можуть вони приїхати, ми їх всіх моніторимо обов'язково в режимі мобільного зв'язку. Вони з нами 24/7 завжди на зв'язку зі мною, з моїми лікарями, яких опікуються саме вагітними, ну і не тільки вагітними жінками, які потребують онкологічної допомоги. Є такі ситуації, коли ми їм кажемо, що даному треба шукати терміново найближчий медичний заклад. Після обстежень усі дані про стан жінки занесуть до її обмінної карти. Тож у якому б закладі вагітна не перебувала, її лікар матиме інформацію або ж видадуть результати на руки. У клініці переконані, людям треба брати приклад з наших захисників, адже тільки разом зможемо вистояти. Я впевнена, що нам тут не настільки важко, як важко зараз на передовій нашим воїнам. Ми дуже за них переживаємо також. Ми їм вдячні і їм такий низький уклін за те, що вони роблять для нас. Тематичні фотосесії для новонароджених влаштовують у пологовому відділенні Калинівської районки. Малюків загортають в український прапор. І з початку війни там народилось 4 дівчинки та 1 хлопчик. Наразі у пологовому відділенні 10 вагітних, які приїхали до Калинівки з Київської, Херсонської та Донецької областей. Кровоспинні джгути made in Вінниця. Андрій Турко, якого ми всі знаємо як співучого таксиста і людину, яка виготовляла захисні щитки для медиків, тепер працює на підтримку військових. Це стандартний, ну скажімо такий, розпространений, недорогий варіант, який стоїть около 25 євро, около там, 30 євро в Європу. І їх не вистачає. На самом деле, кожному бойцю потрібно 4 таких турнікета для того, щоб спасти життя, якщо при раненні. Вінницькі джгути функціонально не поступаються закордонним. Медики їх протестували і дали добро. Задача в тому, щоб встановити його самому одною рукою. Тобто це робиться таким образом. Вище накладується, ніж ранення, затягується на липучку, хоп, після цього він робить, там, робиться кілька оборотів, ну, взагалі 3 оборота, він стягує дуже сильно. Фиксируется вот здесь, например, там, вот в этом месте, и липучкой здесь пишется время наложения турникетов. Робить комплектуючи до турникетів Андрій на 3D-принтерах. Каждая штучка печатается около часа, час 20. Вот 50 минут, обратите внимание, 40%. На самом деле 2 часа. Это очень долго, но я сейчас буду стараться сделать так, чтобы это ускорить. И вот, допустим, этот принтер печатает сразу 3 комплекта, этот печатает 1 комплект. То есть, ну, у меня тут их стоит 5, у меня еще он один не собранный принтер, 6 вообще на самом деле, еще есть 2 принтера. Та це поки є матеріал. Запаси пластику у Андрія вичерпуються. Доступу до баз, з якими раніше працював, поки немає. Тому пропонує всім рекламним компаніям, що займаються лазерною різкою, долучитись до потрібної справи. Так виглядять частини турнікета, які необхідно напечатати на 3D-принтері. Также это можно порезать лазерной резкой из PET-листа, то есть это будет еще быстрее. Это будет, может, не дешевле, надо просчитывать еще. Это вот гнется под температурой до нужного, потом уже собирается. Есть еще нюансы по сборке. Конечно, нужна стропа такая качественная, но ее сейчас пока еще можно найти в Украине. Вот. Я ее закупил за свои деньги, блин, полмашины. Андрій Турко і сам переселенець з Луганська. Він, як ніхто, знає, наскільки важливою є підтримка українців. Бо разом ми непереможна сила. Замість урочистої зали РАЦУ – блокпост. Нацгвардійці Олена та Олександр вирішили стати на умовний весільний рушник прямо на бойових позиціях. Замість білої сукні, велену та фраку – камуфляжний однострій, військові каски замість вінчальної корони, а за дружок та бояринів – бойові побратими. Так, у родинному колі підрозділу територіальної оборони закохані створили нову сім'ю. Молодят на щасливе подружнє життя благословив військовий
військовий капелан Василь Андрійчук. Новоспечені чоловік та дружина кажуть, коли переможуть, відгуляють пишне весілля. До речі, днями Кабмін дозволив військовослужбовцям одружуватись без їх присутності. Достатньо сказати «так» і по відеозв'язку. Ні, ці квіти не на продаж. Один з квіткових магазинів Вінниці у важкий для країни час відмовився продавати усю цю красу. Натомість організували благодійну акцію і тепер віддають вінничанам квіти просто за допомогу Збройним силам України. Підтримують армію та підіймають настрій прекрасній частині Вінниці. Ви пересилаєте гроші на ЗСУ 500 гривень і ми вам даруємо букет. Спочатку роздавали усі букети, що залишилися в магазині, та запасів вистачило б лише на декілька днів. Віддали усе, що у нас було, і в один момент наші власниці зателефонували з Квітка Опт і запропонували безкоштовно квіти, які були на складах у них. Вони сказали, беріть все, що завгодно, переробляйте на букети і все для наших воїнів. Такою добротою були шоковані і власниця, і усі флористи. Тож, не чекаючи ні хвилини, поїхали на склад. Це все цвіти, живі цвіти, які, походу, мали бути на 8 марта. Різнокольорові тюльпани, троянди, ромашки і не тільки. Тепер це не просто подарунок коханій людині. Це ще й спосіб допомогти захисникам України. Тепер флористи щодня готують оригінальні композиції. До кожного букету підходять з особливим трепетом. І кожен прикрашають жовто-синьою стрічкою. Підтримав армію та отримав патріотичний букет для дружини і вінничанин Микола. Приходив біля місця своєї служби, побачив, вирішив взяти дружині, перераховував теж на ЗСУ. Молодці, спасіба нашій громаді, слава Україні! Лише за декілька днів завдяки акції на рахунок Збройних сил перерахували більше 40 тисяч гривень. Вінницькі ресторани, кафе, кухарі, адміністратори, волонтери – всі згуртовуються. І все задля одного, аби нагодувати тих, хто у цьому потребується. Кожен є воїном на своєму фронті. Понад тисячу. Саме стільки кожен день готує ресторан «Нумо». Ми почали з військових, поліція, патрульні, які тут, да, в нашому районі патрулюють. Але закінчували вже і біженцями, і лікарнями, і пенсіонери до нас звертаються, тому що в них зараз немає кому допомагати, в них немає коштів, немає продуктів. Тому зараз вже об'єднали всіх, кому можемо, фізично, да, всім зараз допомагаємо. Робота на кухні неймовірно злагоджена. Задіяли чимало людей. На кухні, ну, людей 15, а на залі, які люди допомагають, то там взагалі всі 20. Кожен із них працює на кухні по 10-12 годин, не втрачаючи сил і оптимізму. Дуже-дуже багато людей, які хочуть, які допомагають нам. Ми їх, звичайно, приймаємо, кого можемо, кого не можемо. На другий день, ну, ми всі дуже багато людей дзвонять, щоб допомогти, приносять продукти. Дуже круто, коли всі ми якось разом. Наразі ресторан потребує одноразового посуду. Продукти закупляють. Також допомагають волонтери. Нещодавно отримали й гуманітарну допомогу з Німеччини. Навіть звичайні люди приносять там кілограм картоплі, якусь склянку закрутки якоїсь, що можуть люди приносять. В основному це волонтери, звичайні люди, все, що можемо, звідки можемо. Це в основному продукти, гроші ніхто не приносить, ми й не хочемо. На власні очі ми переконались у тому, що ресторан із радістю годує смачними обідами переселенців, які приїхали до Вінниці. Ці люди втікали із Харкова. Їхали, куди бачили очі. І дуже раді такому теплому прийому тут, бо дуже добрий насправді народ і сусіди. Взагалі зразу нам скинули місця, де можна зупинитися, там перекусити. Ми це з друзями, зі всіма там шаримо, щоб вони могли теж зупинитися. І дивіться, як тут кормлять та тепло приймають. Вкотре ми не втомлюємось повторювати те, що український народ не зламати, адже кожен допомагає тим, чим може. І буде це робити, допоки ми не переможемо. А перемога буде обов'язково.
Спортсмени з Вінниччини здобули золото та срібло на Паралімпійських іграх 2022 в Пекіні. Біатлоністка Ірина Буй з міста Бар виборола золото на дистанції 10 кілометрів. У Григорія Вовчинського – срібло. За підсумками з 4 днів Паралімпіади, українські спортсмени завоювали 17 медалей – 6 золотих, 7 срібних, 4 бронзи. Усі в різних класах біатлонних спринтерських гонок.